Всім привіт! Сьогодні у відео мова піде про те, як перейти на глобальний сайт AliExpress. Як би дивно це не звучало, проте багато хто зустрічається з такою ситуацією, коли в адресну строку браузера вводиш AliExpress.com, але відбувається автоматична переадресація на domain.ru. Так було колись задумано, Alibaba Group сегментували користувачів, типу, якщо ти заходиш на сайт із країн СНД, для нас це вже, звісно, в минулому, але разом з тим цей алгоритм працює надалі. І тоді система тебе кидає не на глобальну версію сайту, а на domain.ru. Я також пробував і через VPN заходити, все одно кидало на ru. Яким чином я для себе вирішив цю проблему? Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, готовий браузер, нова вкладка, пишемо AliExpress.com. AliExpress.com. Натискаємо. Бачимо відразу редірект на AliExpress.ru. Толку нам з цього сайту абсолютно немає ніякого. Що нам тут далі робити? Ми можемо спробувати авторизуватися із власним аккаунтом AliExpress. А далі побачимо по ситуації. Так, система нас запустила. Відразу переходимо в наш профіль. Бачимо країна і налаштування валюти. Натискаємо сюди і тут сайт відмовляється далі відкривати оце меню. Не знаю, я скільки раз пробував перезагружати. Не виходить вибрати другу країну. Потім я взяв, просто вмикнув VPN. У мене стоїть простеньке розширення в браузері. І оновив сторіночку. І далі список розкривається. Шукаємо неньку. Ось вона, Ukraine. Тут можна поставити USD. Хоча можна це не обов'язково зараз робити. І нажимаємо Save. Нам відразу повідомлення, що нас перенаправляють на глобальну версію сайту, чого ми і добиваємося, в принципі. Нажимаємо Yes. Переходимо на глобальну версію сайту. Тут вже в налаштуваннях вибираємо мову, країну доставки і валюту. Я вибираю англійську мову і валюту долар. Так, ось ми вже добилися до того, що потрапили на глобальний сайт. Давайте тепер побачимо. Так, виключимо наш VPN. Попробуємо тепер заново ввести AliExpress.com і побачимо, куди нас воно перейшле. Пересилає відразу на глобальну версію сайту. Чому взагалі виникла така ідея з цим відео? Так як я на Ютубі додавав в Powerbank і опис товару Powerbank'у, але користувачі писали, що кидає не на глобальний. Я спробував з телефону, дійсно, то так перекидає непонятно куди. Потім я вже попробував авторизуватися, змінити регіон, все це переналаштувати. І таким чином, коли відкриваєш посилання в Ютубі, наприклад, того товару, воно адекватно перекидає вже на глобальну версію сайту. Ось, власне, і все, що я хотів показати. Хоча ще одне, в багатьох наших користувачів операційна система російською мовою, також і всі додатки, які встановлені на комп'ютері, так само відповідно на російській мові. І я так собі думаю, що швидше за все, коли ми робимо запис в строці браузера AliExpress.com, то AliExpress отримує повідомлення юзер-агента від Google, що локалізація російська. І автоматично воно все-таки думає, що це регіон, який треба перенаправити на domain.ru, а не на глобальний. Тому, можливо, можна зробити наступним чином. Взяти в настройках самого, в налаштуваннях самого Google, Chrome, зайти в налаштування, вибрати мова, і встановити українську мову як основну, що на якій відображається браузер. Після чого треба перезапустити браузер. Все, в нас тепер він на українській мові. Тепер ми можемо заново спробувати ввести AliExpress.com. Навіть вже з врахуванням наших маніпуляцій побачимо, що нам видасть пошук. AliExpress.com. Тут зразу нас викидає на цю сторінку. Вводимо AliExpress.com. Україна вискакує. І ми бачимо сайт a.aliexpress.com. Тобто воно, видно, вже розуміє, що локація українська, ідентифікує браузер як місце положення Україна і швидше за все відразу буде напряму переадресація на глобальний сайт. Ось, власне, і все, що я хотів розповісти. Можливо, для когось це не новина, можливо, комусь я допоміг цим відео. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Маю надію, що це відео стане комусь в нагоді. До нових відео!